Сумський дошкільний навчальний заклад «Золотий ключик» отримав гуманітарну допомогу у вигляді продуктових наборів від волонтерського штабу «Українська команда» і німецьких партнерів на суму в декілька тисяч гривень. Наші друзі, українська команда в місті з друзями з Німеччини, місто Хесен, передали продуктові набори для менш забезпечених груп населення. Вони передали з метою, так як ми є прифронтова зона бойових дій, і освітяни зараз знаходяться в скрутному становищі, тому що дитячі заклади закриті і заняття проводяться онлайн. Ті діти, що приходять, вони не виходять практично з бомбосховищ, тому що, на жаль, у нас тривоги по 7-10 часов. Тому люди дуже знервовані, дуже перелякані. І тому вирішили цю допомогу віддати освітянам, щоб хоч якось трохи їх, будемо так, ініціювати, щоб у них покращилось настроєння, і це передалось маленьким дітям. Пріоритеті – доставка гуманітарного вантажу прикордонним громадам Сумщини. Разом з тим, про обласний центр благодійники не забувають. У сумських закладах освіти навчається значна кількість дітей з багатодітних родин, малозабезпечених сімей зі статусом внутрішньопереміщених осіб, а також дітей загиблих воїнів ЗСУ та учасників бойових дій. Сім'ям, які належать до вразливих категорій населення, будь-яка посильна допомога зараз надзвичайно важлива. Тут все необхідне для життєзабезпечення людини – сіль, цукор, макарони, сироп, згущене молоко і все інше. Пожалуйста, користуйтесь. Вага одного продуктового пакунку – понад 15 кілограмів. Волонтери української команди забезпечують контроль якості продуктів, що видаються на всіх етапах перевірки отриманої гуманітарної допомоги від партнерів з Німеччини. З початком повномасштабного вторгнення благодійники з нуля напрацювали єдиний великий механізм надання допомоги – від отримання до подальшого зберігання і доставки гуманітарного вантажу по всій Сумщині. Сумський дошкільний заклад номер 23 «Золотий ключик» сьогодні хоче виразити велику подяку Сумському штабу волонтерської команди за надання гуманітарної допомоги. На жаль, наше місто зараз перебуває в таких трошки складних умовах, але ми віримо в нашу перемогу, віримо в наші Збройні Сили. І на сьогоднішній день багато теж педагогів і працівників обслуговуючого персоналу закладів дошкільної освіти, на жаль, опинилися в такому скрутному становищі, що мало не завжди можуть дозволити собі саме такі ласощі, які були запропоновані в продуктових наборах, які сьогодні нам подарували. Щиро вдячні вам. Віримо в перемогу, а ми з свого боку обіцяємо віддати свої сили і знання для того, щоб виховати справжніх українців, майбутніх героїв нашої країни. Велика подяка нашим друзям з Німеччини за такі корисні на сьогоднішній день подарунки. Велика подяка. Волонтери говорять, локацій попереду чимало. В процесі забезпечення продуктовими наборами закладів соціальної сфери обласного центру, а також доставка гуманітарного вантажу в прикордонні населені пункти Сумщини.